В ефірі відкритого вечірні прес-центрі. З вами Анна Грибанчук. Зараз говоримо про таке. Міжнародні програми, іноземні інвестиції та сотні запитів, як у Дніпрі розвиваються технології протезування кінцівок. Тож сьогодні в наших гостях Олександр Лоскотов, академік НАН України, професор, завідувач кафедри травматології та ортопедії Дніпровського державного медуніверситету, президент Українсько-німецької спілки ортопедів-травматологів. Раді вас бачити. Дякую. Також сьогодні в наших гостях Олексій Штанько, директор Дніпропетровського казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства та, власне, заступник директора з медичної роботи цього ж підприємства, так, протезно-ортопедичного, Валентин Ішков. Ну що ж, пане Олександр, будемо починати з вас. Розкажіть про нашу сьогоднішню, власне, проблему. Розуміємо, скільки хлопців, скільки дівчат наразі захищає Україну і скільки, в тому числі, і цивільних українців втрачають кінцівки і наскільки потрібне протезування, саме розвиток протезування в країні. Шановні телеглядачі, шановна ведуча, дякую вам за таке запитання і за те, що ваш канал знайшов змогу більш ширше освітлювати цю надзвичайно актуальну проблему для нашої держави, котра знаходиться зараз у стані важкої, складної війни з рашистами. Ну, проблема протезування – це завжди була основною темою усіляких війн, котрі були. Але деякі такі невеличкі приклади з історії нашої держави, нашої медицини я хочу привести. Я думаю, що вони будуть цікаві для всіх і слухачів. Микола Михайлович Амосов, нещодавно ми святкували його день народження, великий кардіохірург світовий, але він все починав у роки війни з проблеми лікування важких поранень колінного суглобу і попередження ампутації і виконання спеціальних заходів по збереженню кінцівки, а також проведення ампутації кінцівок. Моя вчителька, одна з моїх вчителів, професор Смирнова, котра працювала в стінах нашого медичного університету нині, у роки війни і післявоєнний період, вона захистила дисертацію, реабілітація поранених з короткими куксами кінцівок. Це були видатні роботи. Наше сьогодення, воно чим далі, тим більш складніше. Якщо подивитися на історичний розвиток війн, то багато років переважали поранення, котрі носили більше кульовий характер. В останні роки вже збільшилась кількість мінно-вибухових поранень, і в зв'язку з цим кількість кульових поранень зменшилась, але мінно-вибухові травми, вони супроводжуються дуже важкими ушкодженнями, як усього тіла, так і кінцівок. Дуже великий відсоток у нас людей залишається без кінцівок. Це стосується в першу чергу наших військових, наших громадян, котрі своїм тілом захищають незалежність нашої держави. Але Росія веде безглузду війну, необґрунтовану війну, і на великий жаль, великий відсоток також і цивільних людей, котрі мають важкі поранення і дефекти кінцівок і ампутації, які потребують ампутації. Щоденно, проходячи огляд хворих і констатуючи, що кількість ампутацій внаслідок війни кінцівок збільшується, тому ця проблема надзвичайно актуальна. Яка кількість? Ну, за моїми попередніми даними, у нас ще є велика кількість залишилась людей, котрі лишилися кінцівок внаслідок подій в АТО, і значно збільшилась кількість цих постраждалих внаслідок сьогоденної війни. Ну, на мою думку, це конкретних цифр вони не називаються, але я так вважаю, що кількість людей, котрі сьогодні потребують, це в більшості молоді люди, люди, котрі оборонили мою країну. Кількість ампутантів, я думаю, тільки з боку військових за період АТО і нинішньої війни, котрі потребують проведення їм екзопротезування,
заміна втраченої кінцівки на штучний аналог, котрий мусить відновити опороздатність кінцівок. Я думаю, ця цифра сягає, може, 20, може, 30 тисяч, а може, і більше. Ці дані складно знайти. Ми якісь дані маємо за результатами обстеження МСЕК. І в зв'язку з цим, я, чесно кажучи, радий тим, що наша Дніпропетровський, наш регіон, наше казенне підприємство, котре очолює вже деякий час, дуже успішно, Олексій Штанько, воно відновило свою роботу. Це підприємство, котре було майже зруйновано, але завдяки роботі і нашим тісним зв'язків вчених, волонтерів, друзів його, моїх, нам вдалося це підприємство відновити. І це підприємство сьогодні йде як у лідер, як державне підприємство, тому що потреба в проведенні протезування втрачених кінцівок, воно значно перевищує ті можливості, котрі на сьогодні є. Дуже багато йде мови, і інколи інформаційної мови, як і по телебаченню, в інших засобах, про те, що треба за кордон. За кордон ми всіх не відправимо. У мене дуже добрі стосунки з іноземцями, як з американцями, так з німцями особливо, дуже тісні, плідні стосунки. І вони вважають, що ви маєте всі змоги при нашій підтримці, отримуючи як від німців, англійців, інших країн, якісь елементи, котрих у нас на сьогодні заважає, якісно виконувати це протезування. І про це мій співрозмовник, мій колега, друг розповість. Все треба робити тут. Якщо ми почнемо все тут робити, люди швидше. І ще особливу увагу хочу звернути на те, що всі, я завжди, коли я оглядаю цих постраждалих, я їм кажу, що у вас завдання номер один, у лікаря завдання номер один – зробити якісну ампутацію, провести ранню реабілітацію, і вам термін дається місяць, максимум два, після загоєння ран на куксі, звертатися на протезні підприємства, вони вам зроблять якісні протези тут, в моїй рідній Україні, і ви швидко відновите свої рухи. От таку невеличку інформацію хочу дати як нашим телеглядачам, так і тисячам постраждалих, котрі потребують проведення цієї операції. Тому що розраховувати на те, що ми можемо там кошти дуже великі зібрати, на те, щоб первинне ендопротезування коштує 60-80 тисяч доларів в Німеччині, ще більше воно буде коштувати в Англії і в Америці. Держава, завдяки, я вдячний нашому президенту Зеленському, вдячний керівникам міністерств, котрі звернули на цю увагу досить давно вже. І вони виділяють досить непогані кошти для того, щоб цю якісну продукцію виробляти все тут. Далі того, наша команда вже думає про те, щоб більшість виробів, котрі потрібні для протезування, разом з нашими німецькими, англійськими колегами розпочати виробляти тут на наших підприємствах, в тому числі на нашому рідному Дніпрі, на машинобудівних і інших підприємствах. Якщо ми це все зробимо, повірте мені, у нас буде мало людей, котрі ходять без кінцівок. Дуже дякую вам за інформацію. Перш ніж ми, власне, послухаємо пана Олексія і дізнаємося детальніше про протезний завод у Дніпрі, я пропоную його бачити на власні очі і, власне, почути одну з історій захисника, який так встановив собі, який отримав протез і тепер вже живе, так би мовити, повноцінним життям. Тож, увага на екран. Двадцятисемирічний військовослужбовець ЗСУ Павло Воловик крокує впевнено, хоча замість правої ноги у нього протез. Ногу втратив у квітні 2020-го на Луганщині, коли під час обходу позицій потрапив під мінометний обстріл. Я купив собі нові берці, дуже дорогі і класні. І я собі сказав, блін, капець, були нові лови, класні. Ось, вони лишились десь на дереві. Більш ніж півроку – лікарні, ампутація, реабілітація. Павло каже, найбільше хотів знов відчути радість руху. Або милиці, або встав і пішов. Я прийняв для себе рішення, встав і пішов. З тих пір до протезу призвичаєвся.
Та взагалі без питань. Ну, навіть на праві може. Навіть бере участь у міжнародних змаганнях ігри воїнів. Ба більше, про свою штучну ногу не скиглить, а жартує. Стираєш вже тепер один носок, да? Там права нога ніколи не мерзне. Там. Типу, п'ятка не чухається, ну можна так сказати. Протез встановлювали Павлові в Україні. Говорить, не бачив сенсу їхати за кордон. Вдома і дешевше, і результат бажаний. Запчастини за кордону, все решта роблять наші. Ну, я скажу, що дуже толково. От я вже другий рік ходжу, і взагалі питань немає. Це десь, ну, от в районі 300 тисяч коштує мій протез. Це зі всіма складовими. Таку штучну ногу теж здатні зробити, гарантують на протезно-ортопедичному підприємстві у Дніпрі. Воно спеціалізується на протезуванні та реабілітації людей, які втратили кінцівки більш ніж 70 років. Протези – робота ручна. Кожен виготовляють індивідуально. Мають значення вік, вага та спосіб життя людини. Тож спершу – гіпсовий зліпок. Який повторить повністю нашу ножку. Відмічаємо зони, які можна нагружати, а які потрібно розгрузити. Далі зліпок моделюють. Від нас залежить, як буде людина ходити. Удобно йому чи неудобно. Якщо я тут не намажу, йому буде косточку давити. Якщо тут гребень не продлю, теж буде давити. Тепер черга куксоприймача. М'яке вкладення для того, щоб кінця м'яка була. Потім штучну кінцівку збирають докупи. Основні узли це ми до коліна повинні йому виставити і вище коліна до бідра. От ця от частина повинна бути чоловіка, щоб не гнула йому позвонок. Пристрій – державним коштом. Вартість залежить від комплектації протезу та мобільності людини. Протез бідра, ну, від бідра, на нашому підприємстві стоїть десь порядка 200 тисяч. Це, я говорю, четверта група мобільності, це висококласних комплектуючих, це найсучасніші комплектуючі на сьогоднішній день. Такий же протез, який точно такий же протез, і функціонально, і з тих же комплектуючих, особливо в Германії, він буде стоїти від 55 до 75 тисяч євро. За даними Генштабу ЗСУ, до 60% травм на фронті – поранення рук та ніг. Відтак, за понад 100 днів війни кількість ампутацій та потреби у протезах серед бійців – тисячі. І це не рахуючи цивільних. Аби травматична епідемія не перетворилася на катастрофу, Україна має залучити у протезувальну галузь інвестиції, переконані в українсько-німецькій спілці ортопедів-травматологів. Зараз спілкування йде з нашими іноземцями. Що нам потрібно? Нам потрібно такі-такі-такі сучасні станки, такі-такі-такі сучасні вузли тертя. Дехто скаже, що за це треба платити. Ну, це буде коштувати набагато менше, ніж відправляти туди постраждалого. Ми отримуємо станок, котрий нам виготовив ці запчастини, котрі нам потрібні, на 50-60 чоловік. Розумно. Розумно. І держава мусить про це думати. Світові напрацювання помножені на український досвід, виробництво новітніх комплектуючих та осучаснення технологій. Запровадженню такої моделі готовий сприяти і благодійний фонд «Майбутнє», який з початку війни зосередився на програмах гуманітарної допомоги. Там упевнені, Україна дотепна зробити протезування якомога доступнішим. Дивимося про те, щоб залучити партнерів з технологіями. Там у нас є, зараз проговорив, Германія, є Швейцарія, є інші країни, щоб взяти нові нормальні технології. І тут в рамках державного приватного партнерства виробляти якісні протези, які б вже коштували там не 30 тисяч євро, а там 5 тисяч євро. Ну, дешевше. А які ж була їх достатньо? У фонді «Майбутнє» вважають, від цього виграють всі державні протезні заводи. Їх в Україні з десяток. Для цього країна має виробити державну програму та скоординувати всі зацікавлені сторони – бізнес, благодійників, західних партнерів. Ідею презентують у швейцарському місті Лугано, де на початку липня відбудеться велика конференція щодо повоєнної відбудови України. Відродження України – це не тільки відновлення інфраструктури та економіки, а й повернення скалічених війною українців до повноцінного життя. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Владислав Смичков, телеканал «Відкритий». О
Отже, ми щойно подивилися відеосюжет, історію захисника. Пане Олексію, от з червня що змінилося наразі в справах заводу? І в цілому, будь ласка, розкажіть, чи побільшало ще запитів на протезування? Шановні телеглядачі, я вас вітаю. Дякую за запрошення. Дійсно, після 24 лютого почали підходити запити на протезування кінцівок, втрачених через мінно-вибухові травми. До 24 лютого такі звернення так само були, але з активізацією бойових дій вони набули масового характеру. Тобто кожен день, наразі кожен день до нас звертаються наші захисники і проявляють зацікавленість нашим підприємствам, нашими можливостями по протезуванню, нашим стаціонарам, умовами перебування в цьому стаціонарі. Тому дійсно така кількість зросла. Спочатку до нас звертається декілька десятків людей на місяць, по теперішній час це десятки людей щомісяця. По первинному протезуванню. Скажіть, щодо залучення інвестицій, це справді важливо. Як давно вони, власне, почали залучатися? І що це означає для, зокрема, вашого підприємства? Дійсно, наразі нам допомагають чимало компанії з різних країн світу. І це благодійний фонд з Британії, який надав обладнання для стаціонару. Компанія «Осур» з Ірландії, яка безкоштовно надала нову технологію протезування, а в місті з неї та й матеріали для неї, тобто, ну, для цієї технології. Організація Об'єднаних Націй, яка закупила для нашого підприємства реабілітаційне обладнання та побутову техніку для стаціонару. Це дуже важливо. Комфортне перебування наших бійців та й гражданських в комфортних умовах – це важливо. Та багато інших інституцій, котрі забезпечують завод генераторами, автомобілями швидкою тощо. Тобто от, щодо генераторів, наразі підприємство забезпечене, адже це важливо. Так, наразі забезпечення. Окремо хочу висловити вдячність команді з Триатлону «Сута Дніпро», яка власним коштом зробила ремонт в трьох палатах для наших військових. Хоча спочатку збирали на протез, я змог їх переконати, що цього робити не треба. Держава забезпечує якісними протезами всіх без винятку, і гражданських, і військових. Тому запропонував їм ці кошти направити на ремонтні роботи. А скажіть, які міжнародні програми наразі реалізуються на підприємстві? Міжнародні програми пов'язані з реконструкцією нашого підприємства. Це строїтельство реабілітаційного центру міжнародного рівня з можливістю хірургічних втручань, це новітні технології полостої інтеграції, це майбутнє протезування, яке я в моїх мріях одним із перших запропонувати громадянам України. Не тільки через державних підприємств, а й з частних. Я думаю, це бажання я здійснюю. Найкоротший термін. Так обов'язково буде. Дякую вам. Я декілька слів хочу доповнити. Олексій Ігорович, він дуже цілеспрямований керівник, надзвичайно високопорядна і скромна людина. Ну, треба було доповнити те, що стаціонара не було зовсім, все було зруйновано. Реабілітація була на низькому рівні. Все підняв, знайшов своїх міжнародних партнерів в різних країнах. І оцей найсучасніший ірландську технологію, яку передали, вона тільки одна в Україні, тут у нас, в Дніпрі, з вами.
Це дає змогу дуже швидко. Я думаю, що однієї доби досить для того, щоб встановити протез, і людина підніметься на ноги. Так. Ось уже багато по телебаченню показують, що там щось не зовсім те, чого він хоче, я хочу. І цей стаціонар на 26 ліжок в зруйнованому приміщенні відновив. Це ж як керівник підрахував, скільки грошей туди піде і скільки. І організував дуже гарну їжу для своїх хворих. Це за рахунок державного бюджету. Я хочу доповнити те, що зараз, сьогодні, держава і про цивільних думає, і про військових. Різниця в ціні військових протезів майже в 3 рази вища, ніж наших цивільних громадян. Але цивільні протези теж надзвичайно якісної якості, тому що там працюють дуже сильні фахівці. І кожного дня думають, що буде, що ми можемо. У нього плани, якщо подивитися в його на робочому столі, це більше, ніж у мене як академіка планів. Це я трошки дуже доповнив його характеристику як керівника. Дякую вам. Пане Валентине, хочеться вас нарешті почути. Тож розкажіть, чим унікальний так наш Дніпровський завод та його технології з-поміж інших в Україні? Дякую. Мені важко вже доповнити після того, що було вже сказано. Як вже сказали, наше підприємство відрізняє те, що в нас наявна справжня реабілітація для первинних пацієнтів. Для нас важливо не тільки забезпечити людину протезом, але й навчити її користуватися ним, підніматися сходами, ходити з разною швидкістю. Тобто, також, як вже говорили, за новітні технології. Наше підприємство на цей час співпрацює з канадським проєктом підтримки протезування в Україні. От у чому полягають ці нові технології? Можете от пояснити максимально простою медичною мовою? Ну, якщо на виготовлення звичайного протезу тої технології, якою ми володіли до цього, потрібен був десь тиждень, то цей протез можливо виготовити за кілька годин. Тобто від звернення пацієнта і до перших кроків на цьому виробі кілька годин проходить. А наскільки ви виготовляєте складні протези? Наскільки вони бувають різними? Ну, всяке протезування, воно складне. Простого протезування не буває. Чи можете розповісти, чи замовляють протези також і цивільні, не тільки військові? І ну, це для них, я так розумію, вже йде не безкоштовно, не від держави, а вже окремо платно? Ні. Вони теж отримують за рахунок держави. За рахунок держави у нас протезування отримують усі громадяни України, які також отримали групу інвалідності, відповідно, з ураженням опорно-рухового апарату. Тому цивільні, вони також, як і військові, мають право на протезування. Так, у нас на цей час збільшилась кількість цивільних. Якщо раніше, як говорили, це зверталися судинні захворювання, ендокринні патології, зараз, на жаль, багато людей звертаються після вимина вибухових поранень. Це мешканці Луганської області, Донецької області, Краматорськ, Лисичанськ. Пане Валентин, а що для вас особисто означає ця робота і чого б ви хотіли досягти, і які б свої плани хотіли реалізувати в цій вашій сфері, яка зараз надважлива для українців? Ну, в своїй роботі я полюбляю те, що не кожна людина в своїй праці, коли бачить спочатку людину на візку, а потім говорить їй, ми можемо йти, то це гарно. Ти отримуєш справді задоволення. Пане Олександр, чи можете нам розказати, додати щодо цивільних, яка є процедура? Я трошки хочу доповнити всю цю інформацію. Ну, дійсно, ця
Пан Валентин розповів, що і пан Олексій сказав, що ця надзвичайно цікава технологія. За одну добу піднімаємо людини на ноги. Далі, наш скромний мій колега не сказав про те, що вони з ірландцями домовились про те, що ці скоростні технології протезування, він домовився, і військові наші будуть отримувати їх безкоштовно. Нам ірландці будуть поставляти. Всі люди, загальна інформація, про котру мусять знати всі ті, хто потребує протезування. Ну, протезування – це не Rolls-Royce на все життя. Любий протез, він має свої строки роботи. Залежить від навантаження і все інше, Візьмо найвідоміші фірми. Всі вузли тертя, котрі вони поставляють, там є терміни обмеження – 2-3 роки. Через 2-3 роки цей вузол треба ремонтувати. Ну, це дуже швидка маніпуляція. Плюс обслуговування. А це обслуговування, якщо за кордоном відпротезувало людину, і він вже повернувся додому, що робити через 2 роки? З ким їхати? Хто буде кошти ці збирати? Це проблема. Ця проблема повністю вирішена тут, в моїй Україні. Далі. Як відправляють людей на протезування? Це проблема МСЕК. Керівництвом МСЕК нашої області і інших регіонів, вони ознайомлені з цією програмою. Людина, котрі виконали ампутацію, вона отримує групу інвалідності і після цього вона має право на безкоштовне протезування. Так ж, як і військові. Різниця буде тим, що ми, більшість контингент молодих пацієнтів, військовослужбовці, їм держава приділила увагу і збільшила фінансування майже в 3 рази. Якщо цивільна людина протез може виготовити за 220 чи 240 тисяч гривень, то для військовослужбовця протезістам надала така змога, що протез кошторисів може бути збільшений до 700 тисяч. Це надскладний, так? Це надскладні протезування і надскладні вузла тертя. Там може бути строки трошки більше все, але весь час все рівно людина мусить думати, їх добре готують. Валентин теж скромна людина, вони там чудо роблять, коли людину з двома кінцівками ампутованими нижче коліна. Я приїжджаю, там в шоці був. Дивишся, оце йому виготовили протези, підготували кукси. Дуже швидко все це робиться. На 5-й день людина йде з тростиною. Через 10-14 днів він може йти без нічого. Це тут у Дніпрі все робиться. Українські медиків, фахівців. Да. І люди займаються цим, переживають за це, борються, мало піаром займаються. Це потрібно людям. Я завжди, коли огляд роблю, кажу, у тебе тобі Бог дає там, ну, 1.5-2 місяці після того, як загоїлись кукса, їхати на протезозавод. І люди почали прислухуватися, і мене, і інших наших колег. Керівники підприємства саме виїжджали до лікарень. Дуже велику роботу також провели ми, і завдячуючи і фонду, і в першу чергу обласній нашій адміністрації, обласні ради Миколі Васильовичу Лукашуку, персональна вдячність. Відділ охорони здоров'я, і ми виділи, велику роботу провели. Зараз реабілітація проводиться також і в майбутньому на базі салону Лиману. Там виділено 60 ліжок, зараз трошки 80 ліжок. Що там планується? Планується так, щоб людина... Це стосується протезування? Це теж стосується протезування. Реабілітація? Людина без кінцівки. У них морально-психологічне відновлення людини починається з того часу, як він став вертикально, пішов своїми ногами. Це дуже важливо. Але його підготувати в Солоному лимані, виділені ці ліжка, і плануємо там, коли все це запрацює, фахівці будуть і медичного університету, інші фахівці виїжджати до Солоного лимана разом з протезістами. Кукса готова для протезування, спеціалісти. Завдяки керівнику бригада виїжджає на місце, готують куксоприємники такі спеціальні, виготовляють протез безпосередньо на своєму підприємстві і після цього запрошують його вже в стаціонар.
3, 5, 7 днів людину підняли, почали ходити. Строки реабілітації будуть відрізнятися. Це ампутація на рівні стегна, ампутація на рівні гомілки. Це, воно відрізняється. У кожного це все складне. Ампутації півстопи нема. Це все робиться тут у Дніпрі. Мені просто соромно, коли не знають, куди звернутися, і шукають десь. І не треба їхати за кордон. Нікуди не треба їхати. Це справді. Ви знаєте, я все життя так живу, колись там подивився старі там зйомки, це я вже казав ще в 10-му році, 5-му році, коли ми навчимося поважати своє вітчизняне і навчимося виготовляти тут в своїй країні і користуватися своїм продуктом, ми будемо однією з самих багатших країн у Європі. Але ми цього поки що не робили. Але завдякуючи вашому телеканалу, вашим колегам, нашим друзям, треба частіше інформувати людей. Люди багато не знають. Ну, вони... Так, ми справді будемо старатися. Я мушу вас перебивати. Ваш, канал несе позитив. Ви знаєте, я був стараємося в перші дні, коли ви тільки з'явилися. Дуже дякую вам. Наша робота робиться, власне, для людей. І такий зворотній зв'язок для нас дуже цінний. Але, на жаль, ефірний час у нас закінчився. Маємо прощатися. Хоча для такої теми, мені здається, потрібно виділяти години телеефіру. Тож, я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Лоскутов, академік НАН України, професор, завідувач кафедри травматології та ортопедії Дніпровського державного медуніверситету та президент Українсько-німецької спілки ортопедів-травматологів. Також сьогодні в наших гостях був Олексій Штанько, директор Дніпропетровського казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства та, власне, заступник директора з медичної роботи цього ж підприємства, так, протезно-ортопедичного, Валентин Ішков. Дякую вам. Нагадую, що з вами була Анна Гравенчук, телеканал «Відкритий», вечірній прес-центр. І дякую, що нас дивилися.